Футболісти Славутича на правах господарів відразу заволоділи ініціативою і досить швидко відкрили рахунок. Автором першого голу черкаської команди в аматорській лізі на 9-й хвилині став нападник Олег Гопка. Що стосується суперників, то до перерви запам'ятався лише удар із-за меж штрафного майданчика, з яким без особливих труднощів упорався Андрій Лінченков. А ось господарі мали кілька реальних нагод збільшити перевагу. Зокрема, могли відзначитися правий півзахисник Славутича Михайло Сергійчук та центральний захисник черкащан Максим Сіденко, який не влучив у ворота з кількох метрів. Другий тайм активніше почали футболісти «Діназа», однак до справді небезпечних моментів біля воріт господарів справа не дійшла. А кінцівка поєдинку була за підопічними Олександра Кирилюка, які втім свої нагоди змарнували. Найбільш реальну з них втратив Сергійчук, якого партнери вивели сам на сам з голкіпером «Діназа». Однак у цьому епізоді сьомий номер господарів свого візаві переграти не зміг. Таким чином у стартовому матчі Славутич здобув перемогу з рахунком 1-0. Наступну гру черкащани також проведуть на своєму полі. У середу 11 травня вони прийматимуть ФК «Путрівка» з Київської області. Початок матчу о 17-й годині. Олег Кукс, Анатолій Усіков, Віка Новини.